І маємо тривожні новини із Бердянська. У санаторному комплексі «Лазурний» потерпають діти атовців. Група дітей із Дніпропетровської області перебуває там на відпочинку. Бюджетне дозвілля організувала міська влада. Заклад шукали через Прозоро, оголосили тендер на оздоровлення дітей з родин, де є чинні або мобілізовані учасники бойових дій на сході України. За різними даними, на сьогодні до лікаря в закладі зі скаргами на нудоту і температуру звернулися від 20 і аж до 200 дітей. 12-річна Маша Казаткова в Лазурному із 11 липня. Тепер телефонує мамі та в сльозах просить терміново забрати її додому. Розповідає про вкрай погані умови відпочинку. Все почалося з того, що ми приїхали і нас кормили просто дуже сильно, ужасно. Нам, навіть от у мами моєї є фотографія з рибою сирою. Діти її кушають, у них потім животи болять. Ми не можемо їсти цю їду. Також душ холодний, розетки всі ободрані. Ми просто боїмося, що нас током ударить. Почалося какая-то болезнь. Нам очень плохо. У нас температура. Мы рвемся. В изоляторе нет уже места для детей. Мы очень сильно хотим домой. Нас тут мучают. Мы рассказали санстанции всю правду. Мы не побоялись. Нам директор начал угрожать. То, что расскажет нашему, моей школе, как тут, что я тут делаю. Одна девочка, вообще ее довели до слез, потому что очень сильно угрожали. И сейчас мне плохо. У меня температура 37,7. Мы все рвем, мы очень просим о помощи, чтобы нас забрали отсюда, потому что мы не можем тут жить. Ей стало плохо ночью. Она мне позвонила где-то в 5:30 утра и говорит: «Мама, я вырвала, меня морозит». То есть утром она мне позвонила, сказала, температура у нее 37,7, ей дали какую-то таблетку. Как она объяснила, приехали уже врачи, взяли у нее анализы, это соскоб, и отправили в палату. То есть поскольку у нее не самое худшее состояние, она находится в палате. Детки, которые в очень плохом состоянии, они находятся на коридоре, в изоляторе, там в палатах, их поместили в какой-то отдельный этаж, и вот так вот их лечат, можно так сказать. Заступник директора департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Вікторія Сенаткіна розповідає, договір уклали на 500 путівок на загальну суму більше 3 мільйонів. На цю зміну відправили 245 дітей. Із керівництвом закладу пані Вікторія вже спілкувалася. З його слів знає, що в лікарні Бердянська виділили карантинні палати для хворих дітей, а 11 відпочивальників батьки вже забрали додому. Якщо подібне бажання матимуть інші родини, за потреби департамент вирішить питання із перевезенням дітей. З зони підстанції міста Бердянська вчора були взяті лабораторні дослідження і в столовій, і у співробітників, і у цих діток. Після того, коли результати цих дослідження будуть, ми обов'язково доложимо доповнительно. Завтра нашим департаментом прийнято рішення виїхати в цей лагер. Ми виїжджаємо для того, щоб і пообщатися з дітьми, і уточнить эту всю ситуацию. Все обязательно будем дополнительно сообщать, рассказывать.